Зараз знаходжуся біля середньої школи з села Пії. Уявіть, 250 метрів від цієї школи знаходиться підприємство, яке труїть дітей, які тут навчаються, яке в селі відверто називають смердючка. Ви пороз'їжджаєтесь, вони навіть будуть працювати, ніхто не поможе. То що з ними треба робити? Ми ж кожен день їздимо на роботу. Він не допоможе, тому що Оце тут вони привозять ці всі відходи із нашої ряби, гаврилівські курчата, курганівський бройлер, який зараз до гаврилівських курчат із Харківщини. Вони займаються, наскільки мені відомо, переробкою відходів птахівництва. Відходи ноги, пір'я, кишки. Це вони все діло при високій температурі придавлюють і віддавлюють жир протеїн. Все остальне вони палять, це сморід, язик дерев'яніє, тиск піднімається, рвота. Ситуація дуже тяжка. У нас там по парку йде дорога, і частина дітей, техпрацівників отою дорогою йдуть до школи, і там скупчується це повітря, і дуже тяжко. Навіть перейти дуже тяжко. У нас були випадки, що навіть дитина рвала, зверталися у лікарню. У нас є зафіксовані випадки ось такого поганого самопочуття дітей, техперсоналу. Наша організація за 100 метрів буквально звідси. І до нас дуже чуть, особливо коли в нічні зміни роблять, то у нас охоронці працюють, то там буквально виходять або на дорогу, або куди вони можуть, нема чим дихати. Дуже важко. У меня невестка даже внуков забирала, привезла их, понюхала этот запах и сказала, нет, не надо нам такого свежего воздуха. Вони працювали, це я не знаю, може їх предупредили, але вони працювали, гаркотіли зранку і палили з тої труби. Це дві труби. Одна я не знаю, а ця, що правіше, то істочник самого цього. От літо, жара, вони привозять, вони ж не можуть привезти клумачок цих відходів. Вони там на птафофабриці, вони тиждень стоять, відходи, чи днів 5. На 40-градусній жарі завонюються, вони його грузять у фуру. Вони їздили спочатку меншими машинами, зараз вже фурами, возять його фурами. Під вечір, ночі завозять фурою. Спочатку воняє сирими кишками, цими куриними цими відходами, а потім вони при високій температурі починають їх віджимати, віддавлювати, і воно починає воняти в рази більше. В нас було декілька разів таких зустрічей із працівниками, з директором цього підприємства. Були навіть такі ситуації, що ми там під них, під ворітьми збиралися і діти, і батьки, і просили, щоб все-таки цю ситуацію якось вони змінили. Да, вони підняли трубу. Вони підняли трубу, там поставили якісь фільтри, але це ситуацію не змінило. Воно і шкідливо, і до школи чуть. У нас рядом школа, ви ж теж в курсі, так? Хочемо, щоб трошки щось зробили, або їх закрили, або щось зробили, щоб не було нам чути цього запаху. Наскільки я знаю, у них немає ніяких дозвільних документів, вони стверджують, що вони нічого не переробляють, вони просто у них тут склад, і вони фасовочний склад, вони фасують продукцію по кульочках. А насправді займаються зовсім не тим, що... Що громада робила? Громада зверталась в поліцію, відкривались кримінальні справи. Вони ж переіменують підприємство. Була одна назва, відкрилась кримінальна справа, вони підприємство переіменували в друге. І вже те підприємство, що пішло далі, воно ж вже, виходить, чисте. В общем, как ее решать проблему, это мы четко не знаем. Лучше всего убрать. Но куда-то их девать надо. Настрої в селі які стосовно цього підприємства? Больше на то, чтобы совсем их закрыть. Ви самі все чули. Якщо дійсно виявиться, що це підприємство тут взагалі працює нелегально, то невідомо, куди воно платить податки, які в нього є дозволи, якщо в нього немає договорів оренди, куди воно взагалі сплачує кошти, це велике питання і до фіскальних органів, і дуже велике питання до правоохоронних органів, які роками нічого тут не помічають. Можна лише здогадуватися, чому.
На місцевому рівні ми намагалися різними шляхами вирішувати це питання. Ну, спершу ми створили комісію, ми виїжджали на місцевість, але, на жаль, підприємця не було на місці, нас на територію не впустили, хоча були представники з екологічної інспекції, були представники з поліції, обласної адміністрації, але поспілкуватися з підприємством і зайти на територію нам не вдалося. Після того ми намагалися поспілкуватися безпосередньо з цим власником. Чи він розуміє, наскільки його діяльність перешкоджає місцевим жителям, наскільки вона їм не подобається, чи якісь, можливо, там шляхи вирішення. По результатам спілкування, в мене склалося враження, що людина це розуміє, вона робить це свідомо, і якихось можливості, щоб він ввів цей бізнес в законний спосіб, вони є неможливими. Є якась допомога від цих підприємств селу? Ну, з 12-го року, за ці, скажімо так, 9 років я не чув, щоб була якась допомога для села. Підсумовуючи, щоб запобігти відразу коментарям на кшталт, чого ви причепилися до бізнесменів, які розвивають село, вибачте, ці бізнесмени село не розвивають. За оренду не сплачують, робочих місць там мінімально. Яка користь селу? Я її взагалі не бачу. Місцеві впевнені, що це підприємство лише їх труїть. І воно їм не треба. Що далі? Я буду звертатися до екологічної комісії обласної ради, буду звертатися до правоохоронних органів. Побачимо, чи дійсно настільки серйозний дах у цих підприємців.